А? Я не знаю. Це спеціальна така рідина, ми її замовляємо. З Києва нам привозять її. А потім як її знімається, то це? Дуже просто, водою. Миється. Миється головою. Воно засихає, так? От, так. Він так виглядає, ніби такий. Ніби трошки сивуватий якийсь. Десь. А скільки вам треба, щоб вам було років в спектаклі? Там не сказано точно, скільки там років, але я думаю, що там чоловіку трошки має бути більше, як мені. Але я є, по суті, своїй не сивий, тому, власне, мені треба трошки тої сивинки легенько-легенько десь додати, щоб воно був такий легенький штришок.